Гаган Ананд майже 20 років працював кухарем в Індії та мріяв про власний ресторан. Залишивши все, він поїхав до Бангкока з $5 у кишені та великим бажанням створити щось неймовірне. А сьогодні його заклад Гаган займає 7-му позицію у рейтингу 50 найкращих ресторанів світу. Гаган має 2 зірки Мішлен та створює незвичну, але дуже смачну їжу. Ананд обожнює перетворювати своїх відвідувачів на автомати з поглинанням делікатесів. Його заклад відомий емоцією меню. А ще тут їдять руками, щоб відчути страву і на смак, і на дотик. Коли їжа – мистецтво.